Над самозахистом українці задумалися ще з початку Революції Гідності, яка скінчилася бойовими діями на Донбасі. У той час, як одні опановують майстерність розмахувати кулаками, інші запасаються боєприпасами, що, власне, і зробила ще рік тому сім'я Хильків. Перш за все стояла задача захистити себе, свою сім'ю, свій будинок. Але це треба робити уміючи і не порушуючи законодавство. Подружжя медиків придбало рушницю, оформило необхідні документи. Перш ніж покласти зброю до сейфу, вирішили навчитися нею користуватися. Щотижня сім'я відвідує стрілецький клуб за містом і опановує бойову майстерність. Треба вміти захищатися, тим більше жінці. Вона саме беззахисна в нашому трошки нелегкому світі. Тому я думаю, якщо зброя є в хатині, то думаю, вона зобов'язана просто вміти користуватися, захистити себе, свою родину, свій дім. Якщо, не дай Боже, щось там десь станеться. Тут треба швидкість, треба уміння, треба можливість правильно думати, обдумувати ситуацію. І тому, скажімо так, ми зараз вже більш активно почали займатися більш спортивною стрільбою. Націлитись на людину і спустити курок психологічно не так просто, як здається. Тим більше таким новачкам, як я. Хоча, дякуючи Богу, причин на це у мене немає, та я добре розумію, що захищаючись кулею навіть із легальної зброї, я ризикую за це відповісти. А що робити беззахисним українцям, які фактично позбавлені права захищатися? Фактично права на безпеку в Україні немає. Увесь парадокс із використанням зброї криється саме у Конституції, яка суперечить сама собі. Адже закони, що забороняють носіння пістолетів, обезброюють тих, хто не схильний до злочинів. А той, хто перевищив межі самооборони, може опинитися у суді. В любой нормальной стране, если у человека есть оружие для самообороны, на него напали, он его применил, это самооборона. В нашей стране это все зависит от того, как на это посмотрит А. Следственный аппарат, Б. Прокуратура, С. Судья. И потом, кто был пьяным. Если этот пьяный кум-сват-брат, у него там куча связей, то, скорее всего, этот мужчина, который ехал, никого не трогал, будет обвинен пьяным, ехал по встречке, вот, начал стрелять первым. Про право українців на короткостволи в Україні говорять останні 6 років. До Верховної Ради неодноразово вносили законопроекти про вогнепальну зброю цивільного призначення. Утім, жоден із них не був розглянутий. Про небайдужість суспільства до цієї проблеми свідчить і електронна петиція про озброєний самозахист. Під нею на сайті президента підписалося більше 36 тисяч українців. Утім, і такий ентузіазм не викликав реакції у глави держави. Водночас активно розростається ринок нагородної зброї. За героїчні вчинки людей преміюють бойовими пістолетами. Понад 600 із них за останніх 10 років видали в СБУ. Людей, які не мають жодного відношення до Міністерства оборони, до героїчних вчинків, неможливо дізнатися їх ім'я і прізвище. Ця інформація старанно приховується, бо всі розуміють, що це просто взятки, хабарі, бізнес. Розумієте? Бізнес. Процвітає і ринок нелегальних стволів. Їх в країні понад 4 мільйони одиниць. Така прогалина з боку держави і вказує на численні вибухи, збройні напади та вбивства. Лише минулого року від рук злочинців загинуло понад 11,5 тисяч осіб. Прихильники володіння зброєю упевнені, суперечності довкола її легалізації створюють самі ж правоохоронці, виправляючи тим самим власну безпорадність. Тоді постане питання, а навіщо ви нам, якщо ви не можете вчасно попередити злочин? Якщо вас завжди немає там, де ці злочини відбуваються, а людина, що має очікувати 10 хвилин, поки ви приїдете, це в кращому випадку, як ви розумієте. Люди повинні отримати право захищати себе самостійно. Водночас затяті противники закону про зброю в один голос заявляють, суспільство не готове захищати себе самотужки. Мовляв, такий крок підсилить агресію, натомість радять схилятися до міжнародного досвіду. Навіть якщо завдаються фізичні якісь удари, бійка, не можна застосовувати зброю на ураження. Більше того, в більшості країн світу існує порядок. Перший раз ти маєш звернутися до правоохоронних органів. Другий раз ти маєш, скажімо так, звернутися до людей, якщо вони є поряд. Третій раз ти маєш постріл зробити вверх, вниз,
залякати нападника. І вже після того, якщо використані всі можливості, ти маєш стріляти в людину. Зустріти ворога і опиратися голіруч, попередити про постріл та чекати поліцію, або ж у кращому випадку застосовувати пляшку чи ламаку. Такі варіанти і радять обирати фахівці. Зітхають, культура цивільної зброї в Україні, на жаль, не склалася. Як не склалося і з відповіддю на запитання, хто повинен гарантувати громадянам їхнє конституційне право на безпеку.